Як я провів своє літо? Колись твір на таку тему кожного року задавали нам написати у школі. Чимось схожим займаються і наші політики. Наприклад, підсумки 2017 року підбив і керівник обласної організації радикальної партії Олега Ляшка на Волині Володимир Кравценюк. У своєму блозі на сайті «Волиньпост» він написав, що перші його кроки в політиці не були такими пафосними, як часто розповідають по телевізору. І розповів про найбільш суттєві зміни за 2017 рік. Ми б з радістю записали коментарі Володимира Кравценюка щодо його роботи, проте вже майже місяць намагаємося марно з ним зв'язатися. А прес-секретар розповідає, що в нього до 20 січня розписана кожна хвилина. Тому, чим займається політик, ми можемо лише дізнатися з його інтернет-колонки. Одна з найсуттєвіших подій – приїзд лідера партії Олега Ляшка. Цю зустріч Володимир Кравценюк описав особливо емоційно. Цитую. «Найбільше запам'яталося, як ми стоїмо з Олегом Валерійовичем і роздаємо квіти медпрацівницям обласної лікарні, куди лідер вибив 3 мільйони гривень на обладнання. Наш парторг показує мені, що квіти закінчуються. Я на секунду відлучаюсь і тут же чую. Володя, ти де? Коли поруч з Ляшком, пахати треба, а не гуляти. Думаю, все, пропав мій авторитет. В РПЛ високі вимоги до розторопності. І не так просто організувати захід, щоб лідер сказав, що все добре зроблено. Чудово, прекрасно чи подібні слова почути можна хіба, коли якусь реальну серйозну проблему на місцях вирішиш. Наступного ж дня... Приїхав проводжати лідера, підходжу, трушусь, начальство як-не-як. Кажу, ну як вам? А він так глянув, кивнув і каже, добре. Кінець цитати. Хоча екс-заступник міського голови Юрій Моклиця розповідає, що до нього підходили і просили сформувати новий актив партії на Волині. Проте він вважає, що їм уже не допоможуть ні нові люди, ні нове керівництво. Вже настільки от оці всі історії там з обласною скучером, історії з нашими місцевими радикалами, вже вони настільки остогидли людям, що ну, переконувати зараз когось співпрацювати з радикалами ну, дуже важко. Тому я думаю, що ті зміни, які от за останніх півроку, за останній рік, які відбулися у складі, ну це зміни на краще однозначно, бо гірше вже нема куди, не було куди тоді, але це непідйомна ноша. Далі Володимир Кравценюк описує, як працював над виборами до об'єднаних територіальних громад. Процитуємо лише одну фразу цього періоду. «Вибори в 19 районах одночасно – це справжнє божевілля». Згадав він і про роботу депутатів. Цитата. «Найнапруженішим завданням була робота з депутатами нашої фракції в облраді. В різних куточках України цього року партійні осередки РПЛ чистили від людей случайних, які прийшли не політикою займатися, а своїми справами. Така проблема була і на Волині», – пише Володимир. Проте чомусь не згадує про роботу міської фракції, яка, нагадаємо, перейшла на бік провладної укропівської коаліції. Що добре пам'ятає Юрій Моклиця і розповідає про їхні афери. В них дуже серйозні репутаційні втрати. Таке враження, що вони просто відбивають ті втрати зараз, ну, скажімо так, перетворюють їх в кеш. Ну, зокрема, 2 гектари на Рівненській, я вважаю, це просто знущання над людьми. І це показово. Ну, більш нічого не треба робити, більш нічого не треба виясняти, взнавати. Це дуже показово. Теплиці, які вони за безцінь викупили арештовані теплиці, і під ними собі взяли 2 гектари землі. Ну, відповідно, під багатоквартирне будівництво. Ну, і це зразу ж, якби, дає, скажімо так, орієнтир на те, чим вони займаються, тому що коли депутат, через використовуючи свої повноваження, вирішує земельну ділянку і потім планує її продати під багатоквартирне будівництво, він просто хоче швидко і легко заробити. Думку політичного експерта ми почули. Хотілося б все ж поспілкуватися з Володимиром Кравценюком або хоча б з представниками радикальної партії. Тому сподіваємося, що вони знайдуть час, аби роз'яснити, чим ж їхня партія займається. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.